Всім привіт, продовжуємо грати на карті Горбані. Я нарешті було завершене завдання. Да, і в мене вилітало світло, я записував відео, і відео анулірувалося, скажімо так. Тому якось так. Так, підписуйтесь, звісно, на канал, на Twitch. Якщо можете, підтримайте канал донатом, а точніше на збір відео до відеокарти 4060 Ti. Так, добре. Тут у нас нормально все. МТЗівка на базі. 30 овечок. Що ж ви зимою мекаєте? Йдіть в кошару. Ми. За контракт отримали 220 тисяч. Плюс я ще овечки продавав. І як оказалося, тут досить прикольно. Вони виростуть, їх можна продати на порядок дорожче. Так, корм є. Йдемо спати. Опаньки. Яйца. Чомусь так темно. Я вже другий раз це роблю, як я вже казав, мене анулювало світло, а можливо, а якби ж то два зразу захватити. Я вже зілом віз, майже продав, і тут таблин, не по графіку. Так, глянем, що там. Уа-уа. Ну, я б його купив, але ж. Ну, але ж, що мені 2 МТЗи? Мені треба... Мені комбайн більш, наприклад, був би треба. Ого, а щось його так урожить. Моя плуга немає. У мене з полями не все дуже гладко. Так, може якась кнопочка є, щоб опустити? Ні, немає. Мишкою шуруватись бісить трошки. Стрілка, а, все-таки можна. Перс також візьмемо.
Прикольно, це модик. Виїхали. Зараз будуть гроші, будемо багаті. Ні, хоча не дуже багаті ми будемо. А шерсть? Що це таке? А що, шерсть не? А, якось продається, щось вона... Ой. Продаєш? Продаєш? Тож, чому вона не хоче? Добре. Ось так зроблю. Ну, що сказати? Ну, не дуже багато, але що маємо, то маємо. А, здається, я поле мав купити. Чи я його купив? Секунду. Малесеньке там таке. Да, 85. Зараз нам треба перезимувати. Так, пари трави будуть, і акумулятор садиться. Сохранитись. Сей сон. Він мені досі сниться. Цей пай. Коли він буде молотитися? Цей пай. Оу май гад, це що таке? І чому таке дороге? І при тому воно ржаве. Да, це нові модики, ржаве. Ой, щит. Грейдер без толку. О, який колір. Гу-гу-гу. Це типа БУ техніка, да? Так виглядає. Хром. Ні. Не годиться нікуди. Плята голодують. О, МТЗ поломаний знов чомусь. Ну як, не сильно, але поломаний.
Що в нас пише? Акумулятор, дизель, урон. Що там? Корм кінчається. Це погано. Що я зроблю? Зима? Дави нема. Хочу я все засіяти соєю. Соя. А, я ж, мабуть, її сіяти не зможу. Цієї сівав. Чи зможу? Ого. Що це в нас на хаті таке? Зима? У снігу нема, а хата. Прикольно. Прикольно, но дорого. Так. Так, так, так. Овечка втекла. Води немає. Їдла немає. Кури немає. Ого, прикольно. Трактор заглох. Чітко, круто. Перший раз бачу, що значить, як цей мод працює. Що цікаво, трактор знову... О, поломаний, поваджений. Я зрозумів. Я ж підключаю агрегат. І зовсім інше пише. Нам показує стан прицепу. МТЗівка поломилась. Дивіться, диски ржаві. Оце прикольно. Є. Це чітко виглядає. Ну, тут немає режі, це пластмаса, походу. Чітко. Чітко, круто. Ще й бомбезно. Якщо розробники такого не зроблять 25-й фермі, їм буде розстріл. На 25-ту ферму вимоги велетенські, без відюхи 40-60, я її не знаю, взагалі не знаю, як буду грати. Як буду записувати відосики. Рецепт 8 кубів. Універсальна автозагрузка є. Є, але це все дорого, дуже дорого. Да. Це ось так, отак і живем. Тут голодають. Що я зроблю? Поле культивірване. Все прекрасно. Цей пай, цей пай. О, це да, це штука цікава. Можна... Ого, а щось у нас в FPS втік. FPS, ти де? Будь ласка, повернись на базу. Я не фанат. Що це таке дійсно?
шах якийсь. Так як я на встроєній графіці. Ну ладно, придеться якось так бігати. Або що бігати? Нам треба... Відеокарта не справляється з грою. Ще не буду годувати курей. Задовбали вони так їсти. Ого. Це не дуже круто. Так, здається, відпустило. Пише, що нема куди дівати. О, фест в нормі. Треба знову ввести яйкаси. Ну що ж це за ціни такі? На такі комбайни занадто дорого. Прицеп. Ну дивіться, які прицепи ще. Ну, але що ж я з ним зроблю, з тим прицепом? Нічого. Я хочу одними вилами надіти одне, а іншими друге. Зразу і так і завезти. Попробувати в магазин. Це ювелірна точність. Ні, ніякої ювелірної точності немає. Це називається економія часу. Великолепно. Все? Так, по знижкам. Техніки ніякої не купити. Шкода. Шкода. А ми будемо що? Сіяти, садити. Хотів би я посадити картоплю, але є одна проблема. Для її не треба, ну, прям дуже багато насіння. Тому я навіть не знаю. Косілочка наша є, тюковщик стоїть. Трактора не хватає. Так, прекрасно. Чудесно навіть. Що, не продається так? Так, да. Має бути на висоті.
щось мало. Щось дуже дешево. Це мега супер пупер дешево. Покосить би оцю травичку тут, але це не моя травичка. Я зараз буду косити двора. Ліком тісно. Дев'ять кубів пшениці кури з'їли. Чому бур'яни не можна косити? Чому? Ось це косилочка, в дві сторони. Тюки. Тюка нема, тюка нема. Щось там на покоса не попав. Оп'єц.
Ледве розвернувся. Так, де взагалі тюки? Я не бачу. Не бачу. Тюки. Це і все. Ну таке. Ну, то вечки. Я дарма їх водою поїв. Так, глянемо, що там можна коли сіяти, сіяти, сіяти. Овес, сої ще не можна. Засію все соєю. Ще понакуповую городів. Купу. Техніку без скидок, спішити не куп. Ну, не хочу спішити купляти. Та що ж це таке, ну? Чупакабра, мені не треба. Так. Соя. Соївна. О, це нам треба на базу, а води нема, овечки бунтують, задовбали. Капець, ще довго буде це набиратися. Треба подивитися, що там в мене насіння є. А от з добривом треба буде купити мішечка хоча б з доставкою, звісно, бо змагазити його перти ніхто не буде. Це добриво 30 тисяч. Ще за доставку 800. Це жах. Просто жах. Ой-ой-ой, а це як? Ну це не може бути такого. Ну, вибачте, я змушений це зробити. Просто так перекинутись.
Соя, соя, соя. Повнісінький, нічого собі. Надіюсь, тут є соя. Є, це десь соя. Кстати, соя і город. Можна перепутати. Так, дивимось, горох зелений, соя, ну це соя. А, так, в мене там десь солярка була. 11 літ. Ай-яй, ну хоч щось. Ну, на том дякую. Синтезу важко. Ну, Юнес чомусь тоді загрібався. Цією сівалкою, ну так гра зроблена. Ми не до чого тут, це не ми. Наша мета посіяти кучу сої. Прям кучу сої. Зараз буду ще їздити, мабуть, на ці 400 тисяч купувати поля. Щось не зрозумів, це так добре швидко закінчується. У нас, походу, будуть проблеми. Якщо добре отак закінчується. У нас дуже великі проблеми. Подождіть, я не знаю, чи взагалі тут добре окупиться, якщо воно так закінчується. Мабуть, потрібно буде зараз ще мішка купити, погрузити на зіла, потім назад підчепити сіволоку. Насіння 6% пішло. З цим проблем немає. От соя. Ой, яка соя. Добриво.
Не знаю, з чим це може бути пов'язано. Ще якщо взяти ціну на добриво, це взагалі. Так. Прийдеться все-таки витратити копієчку. Але це вже буде в наступній серії. Так що підписуємось, пальців вгору. Всім до побачення.